Вам сказати слава Ісусу Христу. Місце для нашої уваги, на яке я хотів би сьогодні звернути нашу увагу, це буде Євангелія від Івана, 3 розділ і дуже всім відомий вірш, 16 вірш. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого Однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Знаєте, дивлячись на цей вірш, ми бачимо, що Біблія нам говорить, що Бог полюбив світ. Але якщо ми візьмемо це слово «світ», ми побачимо, що в слові «світ» можна включити кожного з нас. Мене і тебе. І Біблія нам говорить, що нас полюбив Господь. Не просто полюбив якийсь цар, не просто полюбив якийсь князь, але полюбив творець всього Всесвіту. І він не просто, знаєте, полюбив нас і сховав цю любов, але він дає нам знати про цю любов. І він полюбив нас не тоді, коли ми були дуже добрі, дуже красиві, дуже мудрі, але він полюбив нас такими, якими ми були. Такими, якими ми є. Господь полюбив нас, хоча ми нічого доброго для нього не зробили. І знаєте, і не просто він полюбив нас, але Господня любов є дуже велика до кожного з нас. Дуже часто у світі говориться, що немає більшої любові, ніж любов матері. Любов мами є дуже велика, але Біблія нам говорить, що навіть якщо мати забуде своє немовля, каже, навіть якщо б вони позабували, я не забуду про тебе. Господь дає таку обіцянку, дає таке слово, що навіть якщо велика любов матері кінчається, але його любов не кінчається. Вона є дуже велика і вона є більша за любов матері. І знаєте, Бог не просто полюбив людей. І не просто сказав їм про це. І не просто його любов є велика, але він також доказав свою любов. Він її доказав на ділі. Він показав її на ділі. Каже, що Господь доводить свою любов тим до нас, що Христос умер за нас, коли ми ще були грішниками. Коли ми його любові ніяк не могли заслужити. Ми нічим не могли заплатити за його любов. Але Господь полюбив нас, коли ми ще були грішниками. І знаєте, можна сказати, що дуже добре любити добру людину, дуже добре любити приємну людину, добре любити людину, яка щось для тебе добре зробить, щось тобі допоможе, але дуже тяжко любити людину, яка є зла людина, яка є недобра людина, яка є просто завжди робить вред, недобрі вчинки. Таку людину є тяжко робити. Але Господь любити, але Господь показує нам, що Він нас полюбив, як ми були такими. Він і не просто Він нас полюбив такими, але Він доводить свою любов до нас тим, що помер Христос на Голгофському хресті. Але знаєте, багато людей можуть сказати, як добре, що Господь полюбив нас. Приємно, що Господь мене полюбив. Може, приємно, що Господь полюбив мене таким, як я є. Але, знаєте, Господня любов просто так не остається. Коли вона приходить в наше життя, коли ми приймаємо Господню любов в наше життя, вона починає міняти нас, вона починає змінювати наш характер, щоб ми ставали більш і більш похожі на Ісуса Христа. Щоб ми почали відображати образ Христа в нас. Коли ти крав, ти перестаєш красти, ти обманював, ти перестаєш обманювати, ти пив, перестаєш пити, ти стараєшся, ти починаєш мінятися на краще. Господня любов починає змінювати твоє життя, починає змінювати твій характер. І коли люди починають дивитися на тебе, вони можуть сказати, справді ця людина є інакша людина.
Ця людина міняється в своєму житті. Ми бачимо Христа більше і більше в повсякденному їхньому житті. Але знаєте, Бог не є диктатор. Бог не насильно своєї любові для нас не нав'язує її, але Він дає нам вибір. Він колись говорив до ізраїльського народу, каже, я поставив перед тобою прокляття і благословіння. Каже, ти вибереш життя, щоб жив ти та насіння твоє. Бог дає вільний вибір для людини, говорячи, що я предоставляю тобі цю любов. Я даю цю тобі любов, але ти зробив вибір. Ти зробив вільний вибір в своєму житті. Чи ти приймеш благословення, чи ти вибереш прокляття. Сьогодні для нас цей вибір. Знаєте, багато людей можуть сказати, що я би хотів би любов Господню, але я хочу оставатися жити так, як я жив перед цим. Але Господня любов, як я вже сказав, починає змінювати нас. Ми повинні побачити її реально в нашому житті. І знаєте, Біблія також говорить, що каже, що сьогодні є день спасіння. Сьогодні є день приємний, бо завтра не є наше. Ми не можемо сказати, що завтра я зроблю це і інше, тому що ми не знаємо, що станеться завтра. Сьогодні наш є день. Сьогодні зробити вибір потрібно нам, тому що завтра він для нас не є гарантований. Скільки людей говорили, завтра я щось зроблю, завтра я зроблю це чи інше. Але для них завтра просто не настав. І допоміг би нам Господь, щоб ми могли зрозуміти, що Господня любов, яка дається нам так вільно, так безплатно, ми можемо її взяти сьогодні, тому що завтра не є наше. Нехай Богові буде слава за все повіки. Амінь.